Необхідно 4 роки, аби Україна досягла рівня економіки Польщі і значно скоротила час до вступу до ЄС. Так вважає лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона презентувала стратегічний план під назвою «Треба діяти». Захід відбувся у столиці за участю членів партії, активістів та громадських діячів. Вони підтримали запропоновану Тимошенко програму, згідно з якою існує 20 кроків на шляху до розвитку економіки та соціальної сфери. І сьогодні ми будемо говорити з вами виключно про економічні і соціальні кроки. Після парламентських виборів наша команда разом з новим президентом буде рахувати час на години. Година – ось вимір нашої ефективності. Де б ми не були після парламентських виборів, в яких би конфігураціях ми приймали або не приймали участь, ми будемо біля нового президента, біля його команди, стояти як друзі. Тут покроковий план по кожній галузі, що ми будемо робити і за що ми візьмемося прямо з першого дня нашої роботи в Верховній Раді 9-го скликання. Ми пропонуємо людям голосувати не за емоції і за бренди, а за конкретну програму, за конкретні кроки і за конкретних людей, які будуть втілювати в життя дану програму. Я особисто буду представляти аграрну програму і програму децентралізації. Ми говоримо про те, що у нас сьогодні є можливість створити за короткий період, проміжок часу, 1 мільйон робочих місць.